Четвертий день тривають посилені перевірки транспорту на дорогах краю. Це після двох резонансних аварій за участю пасажирського транспорту, які сталися в інших областях. І це було наприкінці тижня, і ці аварії позбавили життя 15 людей. Як часто потрапляють у ДТП громадський транспорт на Хмельниччині? І від кого залежить безпека пасажирів? Про це нині у темі дня говоримо із начальником відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП, майором поліції Ігорем Лежнюком та тимчасово виконуючим обов'язки заступника начальника управління патрульної поліції Артуром Крестюном. Добрий вечір, панове. Добрий вечір. Вітаю вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють ведуча Олена Кимінеш, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Працюємо наживо, тож долучайтеся до розмови. Учора тролейбус та маршрутка зіткнулись у середмісті Хмельницького. Аварія сталася на вулиці Кам'янецькій, опівдні. В обох транспортних засобах перебували пасажири. В лікарні у двох із них діагностували легкі травми. Тролейбус рухався за маршрутом 11А. Його водій Василь Береговецький пояснив, зупинився на червоний сигнал світлофора, потім відчув удар ззаду. Номер маршрутки правоохоронцям встановити не вдалося одразу. Про це вчора повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. Шановні, чи можете пояснити, як так сталося, що номера не було? Сама прикра дорожньо-транспортна пригода сталася, внаслідок чого пасажири отримали тілесні ушкодження. На даний час слідчому відділу Хмельницького відділу поліції проводиться перевірка детальна з даного приводу. З приводу того, що водій маршрутно-транспортного засобу зняв номер маршруту свого руху з ціллю для того, щоб, як пізніше було встановлено, щоб не висвітлювати на показ, що його іменно маршрутний транспортний засіб, який рухався по певному маршруту, був учасником дорожньо-транспортної пригоди. Пізніше з'ясували ваші колеги, що це маршрутне таксі номер 26. Так, пізніше було це встановлено, оскільки на місце виїжджала також Укртрансбезпека, які також будуть проводити відповідно певну перевірку з даного приводу. Пане Ігорю, а на сьогодні які подробиці цього ДТП ще відомі? Більш інших подробиць на сьогоднішній день, скажімо так, управління патрульної поліції не володіє, оскільки детальну перевірку з даного приводу будуть проводити слідчі Хмельницького відділу поліції, які на даний час встановлюють свідки, опитують водіїв, допитують, встановлюють ступінь важкості отриманих тілесних ушкоджень пасажирами. Відповідно, вже буде, скажімо, детальний аналіз можна буде зробити після того, як буде проведена повністю перевірка по кримінальному провадженню, яка відкрита по статті 286 Кримінального кодексу. Як часто в цьому році трапляються аварії за участю саме пасажирського транспорту? За участю пасажирського транспорту дуже часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди. В основному це мілкі дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих, тобто з матеріальним збитком. Але взагалі статистика сама, як дорожньо-транспортних пригод на території обслуговування управління патрульної поліції, вона є, скажімо так, сумною, оскільки спостерігається незначне, але збільшення кількості травмованих людей в дорожньо-транспортних пригодах, так же само кількості загиблих. Тобто самі водії, скажімо, основні причини – це порушення правил дорожнього руху, в основному водіями. Тобто недотримання. А це зростання, це порівняно з початком року, чи це порівняно з таким же періодом минулого року? Це порівняння за півроку минулого періоду, 2017 року. Тобто, якщо взяти по кількості дорожньо-транспортних пригод в загальному, то ріст є на 15%. Якщо взяти по кількості травмованих, то цей ріст є на 14%. Але основна, дуже сумна статистика – це з кількості загиблих. Тобто, вона, чесно кажучи, зашкалює, оскільки в минулому році за даний період було, до прикладу, 4 дорожньо-транспортних пригоди, в цьому періоді вже 11 є. Всі знають ці дорожньо-транспортні пригоди, і основною причиною це є в основному недодержання або невибір безпечної швидкості, якою водій може, скажімо, впевнено керувати транспортним засобом, тобто невірний вибір швидкісного режиму. Це основна із таких основних причин дорожньо-транспортних пригод, відповідно, і якщо водій не розраховує безпечну швидкість, він не вибирає безпечну дистанцію, що також стає основною причиною дорожньо-транспортних пригод. А скажіть, чи відрізняється відповідальність водія громадського транспорту, який, визнали, що він винуватець ДТП, від відповідальності водія, який спричинив ДТП, але керував легковим автомобілем? Ні, вони несуть відповідальність всі за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто немає різниці, чи це автомобіль знаходиться на маршрутному, по маршруту руху, чи це автомобіль загального, скажімо так, користування.
Після аварії за участю пасажирського транспорту, як я вже нагадувала на початку, з 15 загиблими, а вони сталися наприкінці минулого тижня у Житомирській та Миколаївській областях, відповідні служби на Хмельниччині запевняють, що посилили заходи безпеки. Ми запрошували до розмови у студію начальника управління Укртрансбезпеки Віталія Дзюбу. Проте він повідомив, що вечір проведе у Кам'янці-Подільському районі у робочих справах, а перед тим, як туди вирушити, прокоментував, скільки транспорт то вже перевірили за 3 дні, які порушення виявили. Давайте послухаємо. З 21.07.2018 року працівниками управління спільно з представниками Національної поліції, ДФС, посилені мобільні групи, які щоденно діють на теренах області. Якщо зазвичай у нас працювала одна мобільна група, то на сьогоднішній день у нас працює від 3 до 5 мобільних груп. Під час здійснення даних заходів особлива увага приділяється технічному стану транспортних засобів та дотриманню водіями режимів праці та відпочинку. На даний час працівниками управління перевірено вже 195 транспортних засобів, складено 46 актів про порушення законодавства про автомобільний транспорт, виявлено 55 порушень. Основні порушення – це є технічний стан транспортних засобів, порушення режимів праці та водія та здійснення перевезення пасажирів без відповідних дозвільних документів. Пане Артуре, представники патрульної поліції також входять у цих мобільних груп, так? Так. Яка ваша місія в цих групах і рейдерство? Насправді ми відпрацьовуємо і роботу проводимо постійно. Операція «Перевізник» взагалі триває з весни цього року. І що по цій операції можна сказати? Це 10200 перевірених маршрутних транспортних засобів, виявлено багато порушень, складені відповідні матеріали. Якщо цікаво, в принципі, можна поетапно. Єдине, ці заходи, які вже були останніми, і навіть які не почалися з 23-го, так, коли сталися жахливі події, ми вже майже 3 місяці, як працюємо з Укртрансбезпекою щодо перевізників. Працюємо кожного дня, здійснюємо спільні рейди, спільні відпрацювання. І результатами цих рейдів стало виявлення більше 100 нелегальних перевізників. Знову ж таки, складено дуже багато адміністративних матеріалів. Виявило 74 факти порушення вимог правил дорожнього руху. 4 факти керування автобусами без відповідних документів. І навіть є 2 факти керування в стані алкогольного сп'яніння водіями маршрутних транспортних засобів. А що стосується правил порушення дорожнього руху, які найчастіші порушення? Найчастіші порушення – водії маршрутних транспортних засобів нехтують правилами зупинки та висадки пасажирів. Це те, що є найчастіше. Те, що стосується міста, в місті технічний стан задовільний, порушень небагато, в області ситуація трішечки гірша, і зараз якраз спрямуємо свою увагу та свої сили та засоби в цьому напрямку. А в Укртрансбезпеці також казали, що вони постійно здійснюють рейди, але там одна група, тепер вони збільшили до 3-5. Ви так само от останніми днями цими збільшили там свою активність чи свою присутність в мобільних групах? Так, звичайно, до цього було 2-3 групи, якщо бути точними, з залученням працівників Укртрансбезпеки, також громадських активістів. І на сьогоднішній день у нас додатковими силами ми залучаємо 2-3 екіпажі, які направлені безпосередньо на роботу в сфері безпеки дорожнього руху. Водночас з тим проведені зустрічі з активістами міста, була проведена робота в тому напрямку, тобто роз'яснювальна робота для активістів, для, скажімо так, небайдужих громадян, які хотіли би повпливати на ситуацію. Яким чином вони зараз можуть повпливати і, в принципі, може повпливати будь-який громадянин? А давайте ми поговоримо про вплив громадськості трошки пізніше. Начальник управління Укртрансбезпеки повідомив, що вони налаштовані оці от активні рейди проводити ще щонайменше 2 тижні. У вас які плани? У нас плани щонайменше місяць. Це щонайменше. Це попередня позиція.
Тобто працівники патрульної служби не обов'язково входять в ці мобільні групи разом з представниками Укртрансбезпеки, а ви ще й окремо працюєте, так? Окремі проводите? Є мобільні групи, які створені разом з Укртрансбезпекою, а є додаткові екіпажі, додаткові групи, які залучаються з числа тільки працівників управління патрульної поліції. Також планується зараз, якраз в стадії розробки, мобільні групи з іншими працівниками Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Пане Ігорю, у розрізі всіх ДТП, яку частку, в цьому році маю на увазі, яку частку становлять аварії от саме з громадським транспортом? Ну, з громадським транспортом вони становлять десь приблизно десь біля 10%. Тобто це від загальної кількості, якщо загальна кількість дорожньо-транспортних пригод 824 за півроку, то приблизно десь біля 80 дорожньо-транспортних пригод це за участю громадськості. Ну, транспорту, які перевозять пасажирів по маршруту руху основного. А це йдеться про легальних перевізників? Так, це йдеться про легальних перевізників. А от якщо в ДТП втрапляють нелегальні, от що тоді? Чи відрізняється відповідальність одних від інших? Ні, відповідальність за дорожньо-транспортну пригоду, як я казав, вона наступає однаково за статтею 124 Кодексу України про адміністративну відповідальність. Лише якщо, до прикладу, водій, який перевозить пасажирів, без відповідних документів, ліцензій, він несе додаткову відповідальність адміністративну за здійснення перевезення пасажирів без відповідних документів, без ліцензії. Ви вже згадували про причини найчастішого спричинення ДТП. А чи важко довести водію транспорту пасажирського, що саме він спричинив ДТП? Ну, довести вину водія завжди важко, оскільки є дві сторони, і кожна з них бореться за те, щоб бути правою, оскільки немає таких дорожньо-транспортних пригод, де один із водіїв виходить і каже, що я винуватий. Це дуже їх мала кількість, оскільки завдані матеріальні збитки, і на сьогоднішній день вартість відшкодування ремонту того транспортного засобу, який попав в ДТП, доволі таки значима. Відповідно, кожен із водіїв сперечається і хоче довести свою вину. Да, є певний відсоток дорожньо-транспортних пригод, де зрозуміло, скажімо, обставини. Тобто, якщо це, до прикладу, недотримання безпечної дистанції, тобто це зрозуміло, що той, хто керував автомобілем, ззаду не дотримувався безпечної дистанції, рухаючись попереду автомобілем, відповідно, його вина доказується дуже швидко і, скажімо, без зайвих проблем. Є випадки, коли, скажімо, боковий інтервал, тобто рухаються попутно два транспортних засоби, хтось з них змінив напрямок руху, відповідно, тоді вже важче. Найчастіше дорожньо-транспортні пригоди от, за участю водіїв маршрутних транспортних засобів відбувається це от якраз боковий інтервал, коли один заїжджає на зупинку, другий хоче від'їхати швидше, і вони відбуваються між ними зіткнення боковими частинами. Тоді приходиться доводити вину хто з них безпосередньо, або той, хто від'їжджав від зупинки, мав пропустити, починаючи рух, чи той, хто заїжджав на зупинку, мав, скажімо, дотриматись безпечного бокового інтервалу. Такі випадки є, тоді опитуємо свідків, стараємося пасажирів опитати, тобто, щоб довести безпосередньо вину того, хто дійсно спричинив чиї дії, спричинили дану дорожньо-транспортну пригоду. Скільки часу це займає доведення вини? Ну, це займає дуже, скажімо так, великий проміжок часу, оскільки не завжди водії, навіть тих самих маршрутних транспортних засобів, записують, скажімо, свідків своїх пасажирів, які в них є в автомобілі. Тому приходиться залучати, навіть інколи, там у нас от по місту стоять камери, розумне, ну, безпечне місто, є камери глазок, використовуємо їх відео, використовуємо засоби, скажімо так, як Facebook, висвітлюємо інформацію, намагаємося встановити свідків, щоб довести вину, оскільки безпосередньо, що написати протокол на невинного водія, суддя потім при розгляді даних матеріалів може їх повернути на доопрацювання. Ну, ми зараз більше говоримо все ж таки про міський пасажирський транспорт. Тут є і відеонагляди, як ви вже згадали. А що стосується, наприклад, міжміського сполучення? То частіше оці аварії за участю пасажирського транспорту все ж таки в місті чи поза містом? Ну, звичайно, в місті їх найбільше, оскільки в місті питома вага пасажирських перевезень припадає все ж таки на місто. Тобто по автодорогах державного значення дуже мало маршрутів, які з'єднують тільки безпосередньо великі міста. А в основному всі перевізники – це і місто Хмельницьке, і обласний центр, тобто всі практично знаходяться тут. Про те, як дбають приватні перевізники,
Про безпеку пасажирів хотілося б поговорити нині з очільниками відповідних асоціацій. А такі є і в місті, і в області, і в районі. Проте всі вони сказали, що у даний час перебувають поза межами міста. Як відбувається цей процес на українському радіо нині, на українському радіо «Поділля-Центр»? Нині пояснював приватний перевізник Олександр Мішин. Він власник великогабаритних міських автобусів. Послухаємо фрагмент. Коли ми отримували ліцензію, є вимога дотримуватися ліцензійні умови. Є певні ліцензійні умови ведення господарської діяльності, тобто перевезення пасажирів автобусами. Тому, відповідно чинне законодавство, все ми виконуємо. Тобто і технічний стан транспортних засобів перевіряється механіками при виїзді на лінію і при заїзді в автобусний парк, тобто на території підприємства. Так само проводиться медичний огляд працівників і до, і після роботи на лінії, на маршруті. Так один раз в рік ми проводимо навчання своїх водіїв. Щотижня, щосуботи проводимо усні інструктажі і згідно чинного законодавства проводимо інструктажі, так як вимагає і безпека руху, і охорона праці. Тобто все на підприємствах, які легалізовані, все воно ведеться. Ви, як представники поліції, як вважаєте, отих заходів, які щойно перелічив пан Мішин, от їх, на вашу думку, достатньо, аби запобігати аваріям? Прошу, пане Артуре, ви як вважаєте? Всіх заходів не те, щоб достатньо. Нам потрібно, ми бачимо, що нам потрібно їх більше. Розумієте? Більше транспортних засобів стає в місті. Через те, знову ж таки, більше екіпажів патрульної поліції, на жаль, не стало до цього моменту. Чим більше транспортних засобів, тим більше порушень, тим більше свого часу патрульні витрачають на всіх водіїв. Ми не можемо на даному етапі дивитися тільки на водіїв маршрутних транспортних засобів. Я вас призупиню, бо маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір, в мене запитання до ваших гостей. Дивіться, я хочу запитати. Чесно, у ваших хлопців вистачає досвіду саме, щоб справлятися, коли стаються серйозні ДТП? А що ви маєте на увазі під серйозними ДТП? Яке сталося, наприклад, нещодавно, от коли міський транспорт штовхнувся і скільки було загиблих? Дивіться, справа в тому, що загиблими ДТП займаються слідчі головного управління. Досвіду для того, щоб скласти відповідні матеріали при ДТП без потерпілих, абсолютно достатньо. Ну, це навіть мови немає. Тобто люди проходять навчання, люди проходять і підвищення кваліфікації, і постійно з ними займаються, постійно проводимо лекції. Це однозначно так. Ну, я б сказала, що під серйозними ДТП, скоріш за все, ми маємо на увазі для ті, нас найсерйозніше ДТП – це ДТП за участі, наприклад, 3-4 автомобілів. Це те, що стосується якраз компетенції патрульної поліції і там, де ми складаємо відповідні матеріали. ДТП, де вже є потерпілі, наша задача – забезпечити безпеку дорожнього руху. І працюють там вже далі слідчі. Збирають і складають відповідні матеріали. То в цьому випадку ви можете гарантувати, що досвіду патрульних вистачає? Так, звичайно. Я думаю, що такі питання виникають через те, що знаємо, що молода служба і дуже багато молодих людей. Ну, тут ще можна, ми з вами говорили про доведення вини. Часто буває, що працівники патрульної поліції оформляють дорожньо-транспортну пригоду, там, до прикладу, півгодини, 40 хвилин. Це також займає певний проміжок часу, в зв'язку з тим, що для того, щоб скласти адміністративний протокол, потрібно зібрати певні докази вини тої чи іншої сторони. Відповідно, буває таке, якщо, до прикладу, взяти там останню дорожньо-транспортну пригоду чи передостанню, яка мала місце по вулиці Рибалка біля Оазису, то поки намалювали схему, пішли в Оазис, підняли відео, щоб довести вину. Відповідно, це займає якийсь проміжок часу, і тому такі питання дійсно виникають, оскільки здається, що можна приїхати, за 3 хвилини намалювати і поїхати, але це займає безпосередньо певну об'єм роботи, яку потрібно виконувати, і воно займає певний час. То тут справа в процедурі, а не в досвіді, маєте? Звичайно. Тобто ми з вами якраз от і говорили про те, чи важко довести. Тобто всі водії, вони ще вважають себе правими, так як кожна людина. І для того, щоб довести, треба зібрати певні докази, які передбачені
законодавством. І до дзвінка ми слухали коментар приватного перевізника Мішина, і я запитувала, чи як ви вважаєте, чи вистачає отих заходів, які він перелічив, для того, щоб запобігати аваріям? Чи, можливо, б ви ще щось порадили, що яких заходів можуть вжити перевізники? Яких ми, наприклад, би хотіли, так? Так, ну, так. Ми скажемо. Угу. Звичайно, у 21 столітті це, напевне, побільше камер відеоспостереження. Звичайно, це, знову ж таки, зворотній зв'язок від громадян. Звичайно, це нам би особисто хотілося забезпечити місто більшою кількістю патрульних екіпажів. На даному етапі, знову ж таки, зараз залучені там додатково 2-3 екіпажі ми залучаємо, які працюють тільки у сфері безпеки дорожнього руху. Що це для них означає? Це означає, що якщо всі інші екіпажі опрацьовують у нас виклики, яких дуже багато, знову ж таки, то ці екіпажі працюють тільки по безпеці дорожнього руху. З інших заходів, ну, свідомість громадян, бажання виконувати закон, розуміння того, що будь-яке незначне порушення може призвести до дуже серйозних наслідків. Пане Ігорю, можливо, ви ще хочете додати ще свого досвіду? Те, що сказав пан Мішин, це дійсно потрібно проводити повний комплекс заходів. Це, скажімо, свідомість громадян – це не тільки залежить від самого перевізника, це так само залежить від свідомості тих людей. Тобто, якщо людина сідає в маршрутний транспортний засіб, вона також повинна, якщо це, скажімо, перевезення Київ-Хмельницький, маршрутки, які їздять там нелегально, частково мають там ліцензії, вона також може перевірити ту ліцензію і розуміти, до кого вона сідає в автомобіль. Тобто, це не тільки, скажімо, не можна біля кожного водія маршрутного транспортного засобу поставити працівника там патрульної поліції чи працівника поліції, який буде безпосередньо його контролювати. Тобто це свідомість тих самих людей. Також, як сказав Мішин, на сьогоднішній день дуже низька заробітна плата тих самих водіїв, і водії, які мають кваліфікацію, які дійсно мають стаж водіння, вони їдуть шукати більш достойну собі заробітну плату. Відповідно, рівень тих водіїв, які залишаються працювати в нас на маршрутах, там дуже низький. Відповідно, і є ріст дорожньо-транспортних пригод. Це також суттєве питання, яке, скажімо, повинно вирішуватися самими даже перевізниками. Нині ми поспілкувалися із пасажирами на зупинці громадського транспорту, поцікавилися, ще у маршрутках і в тролейбусах почуваються вони у безпеці. І ось що почули. Та яка безпека? Переобладнані все з вантажних на пасажирські. Яка безпека? Пасків безпеки немає. Залежить від водія, як вони їдуть. Коли да, коли ні. А коли порушує, обганяють один одного, тоді небезпечно. Ні, коли це тролейбуси ще можна їхати, а от в другий транспорт, так ні. Не почуваю я себе захищено в громадському транспорті. Можу залізти в сумочку і забрати кошельок. Спочуваю себе у абсолютній безпеці у транспорті. Головне, щоб хуже не було. А то ми постійно хочемо щось покращити, а виходить, що не зовсім так, як хочеться. Агресивные люди. Да. Агрессивные люди. Если в троллейбусе, то очень много людей собираются, политику обсуждают, кричат, ругаются. Останавливаются, где хотят, газуют, начинают устраивать гонки с троллейбусом, обгоняют там. Ну, вот. Ну а в таких вот больших автобусах, там 21, 51 маршрут, там довольно-таки безопасно. Да, відчуваю. Просто ще не попадалось ніяких випадків таких курйозних, тому поки проблем не було. Люди трохи такі похамські себе ведуть, ну може якби і сам рух по дорозі не завжди безпечний. Якщо маршрутка не повна, я не сідаю в повні маршрутки, я себе досить добре почуваю. У нас залишається буквально 2 хвилинки і маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, прошу коротко запитання, а вас попрошу коротку відповідь. Я телефоную вам з Кам'янець-Подільського району, село Кишилівка. Мене таке цікаве питання. Я їжджу на мотоциклі 41 рік. Пункт техосмотр, в мене весь паспорт збитий штампом, прийшов ТО. Хорошо його відмінили, все стало нормально. А чи буде введено об'єкт, як стане технову, тільки що сьогодні? Це 4 грошей, я вважаю. Ну, то не потрібно, але тоді було не потрібне. Чи буде об'єкт введений 4 грошей? Знімайте від техосмотр. Все, дякую. Прошу На сьогоднішній день обов'язковий технічний контроль існує, його проходять власники вантажних транспортних засобів, також автобуси,
і автомобілі легкові, які використовуються під комерцію. Вони обов'язково проходять обов'язковий технічний контроль. Дякую. І на завершення. Ми слухали думку громадян. От цікаво дізнатися, громадяни насправді можуть бути помічниками патрульних поліцейських у справі поліпшення безпеки пасажирських перевезень? Значно. Прошу, так, пане. Якраз повернемось до того, про що ми говорили. Ми вже провели участь зустріч з громадськими організаціями. Домовились про наступну співпрацю, те, що стосується, в принципі, всіх жителів міста. Кожен громадянин може зафіксувати порушення і передати його до патрульної поліції. Обов'язково просто фіксація, тобто відео або фото з наданнями подальших пояснень. І, відповідно, ми будемо приймати міри, тобто встановлювати даний транспортний засіб, водія, який був, це, ну, якби це реально, і складати на нього адміністративний матеріал. Зрозуміло. Все, я вам дякую, бо добігає кінця час нашого ефіру. Ми щойно почули, що громадськість спільно із патрульними може повпливати на підвищення безпеки проїзду у громадському транспорті. Дякую вам, панове поліцейські, за інформацію і роз'яснення. Дякую вам, шановні, за увагу. Завтра чекатиму вас у цій же порі з новою темою.